Марта їсть лимон. І щось не хоче. На дотик. Your first real food, lemon. Марта вперше пробує свою їжу. З рук мами. Давайте ще. That's so funny. She wants more. Вона виросте сильною жінкою, серйозно. О! Все. Ну дай. Oh, poor baby. Okay, let her have some steak now. Yeah. Все, тепер можна йти спати. Скільки тебе бібі чатала? Дайте, щоб вона очі не затерла. Oh yeah, you gotta wash those hands. Давай, she's got.